Ламікон. Свербіж і запах зникають, ніжки здоров'ям сяють. Під час літньої спеки Марія Анатоліївна почала скаржитися на високий тиск. Через це у жінки з'явилась загальна слабкість, задишка. Про що свідчить підвищений артеріальний тиск і яких правил слід дотримуватися, якщо ви страждаєте на цю недугу? Медики констатують, кожна третя доросла людина в Україні має підвищений артеріальний тиск. А це не просто впливає на якість життя хворого, але й ставить його під загрозу. Про що свідчить підвищений артеріальний тиск і як його нормалізувати? Із цим запитанням звернемося до терапевта Бориса Скачка. Борис Скачко – лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру. Повышение давления фактически это реакция организма на гипоксию. Это может быть гипоксия или мозговой ткани, или почечной ткани. И фактически, если не хватает мозгу или почкам, не хватает кислорода, организм автоматически повышает давление до того уровня, пока он не устранит гипоксию. Вот. И поэтому здесь ситуация какая? Здесь нужно бороться не с самим давлением, а с гипоксией. То есть нужно устранить гипоксию в органах и тканях. Очень часто это возникает причины простые, то есть это или вязкая кровь, или это патология собственного сосуда, когда по нему не проходит количество крови достаточное, или это может быть проблема проницаемости капилляров. Тим, хто страждає на підвищений тиск, лікарі рекомендують переходити на режим харчування за так званою дієтою номер 10. Вона виключає споживання гострих, солоних, копчених, смажених страв. Заборонені й консерви, капуста, бобові, жирне м'ясо та риба. А також здобне тісто, алкоголь, газовані напої, міцний чай, кава, какао і шоколад. Енергетична цінність харчування за такою дієтою має становити 2,5-3 тисячі кілокалорій. І обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Він призначить необхідне діагностування. Володимир Бублик, терапевт-кардіолог. Пацієнт має пройти определенні обслідування. В першу чергу це інструментальне обслідування серця, електро- і ехокардіографія. Это исследование глазного дна, исследование невропатолога. Если нужны, то это ультразвуковые доплеровские исследования сосудов головы и шеи. Это липидограмма, то есть исследование уровня холестерина и триглицеридов. Отож, пацієнт із підвищеним тиском повинен обов'язково пройти низку обстежень. Важливо почати харчуватись відповідно до дієти номер 10, основна характеристика якої – виключення з раціону солоної та важкої їжі. Влітку всім хочеться виглядати привабливими, здоровими і мати доглянуті нігті та ноги. У нагоді стане Ламікон – крем або спрей. Ламікон – свербіж і запах зникають, ніжки здоров'ям сяють. Ламікон – свербіж і запах зникають, ніжки здоров'ям сяють.